Transparency International Україна, як мінімум, продавила таку історію, як Прозоро. Тобто, значить, що вони вміють добиватись великих результатів. Я вважаю, це великий результат. При всіх недоліках Прозоро, рівень корупції до його впровадження і зараз зовсім різний. Так, через Прозоро теж там відбуваються такі, скажімо, дуже сумнівні тендери. Але їх менше, їх тепер видно. І принаймні, ну, це вже дуже великий крок вперед. Питання наступного кроку. Якби ми ж завжди хочемо хороших, ну, великих результатів. Ми думаємо, що от Прозоро і заживемо, і декларації заживемо. Це інструменти, які дають там свої там результати через 10 років. От що дадуть і декларації? Нема питань. Так, всі задекларували там шалені статки. Да? Але якщо в когось ці статки виростуть вдвічі, от тоді декларація вона показує, можна подивитись, що в людини було 10 років тому. Ну, через 10 років можна буде подивитись. І отут уже якби це ускладнює, це значно ускладнює їм гру. Це не значить, що вони не викрутяться, але їм викручуватись буде складніше. Цього будуть потрібні якісь нові рішення. Ми продовжимо, це як війна. Ти зробив один крок, тобі зробили назустріч наступний, ти маєш робити наступний. От. Тому створення цього незалежного антикорупційного комітету, де я працюю, це саме крок по боротьбі з корупцією в секторі оборони. Що на нас не знайдуть контрміру, знайдуть. Ми будемо писати звіти. У звітах будуть рекомендації. Ми будемо їх показувати першим особам держави, щоб вони знали, щоб вони не казали, що ми цього не бачили. Потім ці звіти будуть розходитись там по Брюсселям, Вашингтонам там, і тиск буде звідти. Потім пройде час, і якби, ну, це ж обіцянку дати легко. А потім через півроку за цю обіцянку вже почнемо питати не ми, а там люди з Заходу, наприклад. І рано чи пізно це відбудеться. Якби це було неможливо, у нас би не було б є декларації, у нас не було б там Прозоро і багатьох тому подібних речей. Ну, я вважаю, що все йде нормально, просто це буде довго. Це не дасть результати завтра. Там. На нас, на жаль, це дуже мало людей розуміє. Нас всі хочуть вибрати Ляшко і зажити на наступний день. Там. От. У нас є вже готове дослідження, по якому я можу розказувати. Це дослідження по допомозі Заходу, яку нам Захід дав. І по тому, що треба зробити, щоб Захід нам давав її далі. І по тому, щоб вона використовувалась ефективно. І щоб там не було позицій, які нам відверто не потрібні. Тому що в нас дуже багато моментів, ми отримали багато допомоги, з якої використовується дуже мало насправді. А там вони списали, вони там дали нам на 12 мільйонів доларів безпілотників Raven. Якби вони кажуть, все, ми дали, там всі наші кажуть, дякуємо вам, а ці безпілотники не використовуються. Я не вірю в каральні методи, тому що ти знесеш одну голову, виросте інше. Я вірю, і це, до речі, досвід того ж самого Сінгапуру. Я вірю в будування систем. Я вірю в те, що ми маємо змінювати наші інституції так, щоб це не траплялось в майбутньому. Покарати за минуле когось, ну окей, ми витратимо купу сил, часу, хтось там сяде в в'язницю, наприклад. От. Хоча в даному випадку з міжнародною допомогою не сяде, тому що там по нашому законодавству там складу злочину нема. Питання в тому, що треба з одного боку унеможливити там ці погані варіанти, а з іншого боку зробити так, щоб ну, допомогти. Там є, ну, Міноборони в нас не таке погане міністерство, правда. Якби, ну, можемо до них там по-різному відноситися, але вони доволі непогані чуваки, насправді. Там багато нормальних людей. Просто їм десь треба допомогти. Десь це нормальні люди, але совкові. От їм треба насаджувати, пояснювати, що там потрібно вводити, наприклад, там САП, да, будь-яку систему там обліку, яка тобі дозволить нажати три кнопки на комп'ютері і сказати, ось там вся ваша західна допомога, ось її розподіл. Да, тому що зараз, наприклад, щоб зібрати його, це там, ну, я реально був в деяких, там, скажімо так, перших осіб там Генерального штабу, наприклад, там, в Міноборони, і там от столи отак просто завалені цими паперами, з яких він якось намагається там щось якось склепати. Ну, це не діло, якби так не може бути. Будь-яка комерційна структура, там, знаєте, навіть в нас там бази даних, і в нас, якщо нам треба випуску по бригаді зробити, вона робиться відносно швидко, тому що є бази даних цих актів прийому-передачі, хто що отримував, раз-два, якби, і в тебе все готово. Міноборони такого немає. Принаймні, по міжнародній допомозі, якщо завтра прийдуть і запитають, це буде, вони дадуть звіт, але цей звіт буде зроблений там шляхом там тисячі дзвінків униз, потім всі там одні клерки там зберуть одні папери, піднімуть вище, і це виліться в якийсь звіт, який буде там відносно далеким від правди.
з розподілом міжнародної допомоги, дивлячись чого. По-перше, це знову ж таки дуже часто робиться в ручному режимі. От нам треба було морській піхоті виходити на фронт, а в них не було техніки взагалі. Їм взяли там, дали купу хамерів, наприклад. От вирішили, що це машина нам для морської піхоти, там, умовно кажучи. Плюс там ще декілька інших там родів і видів військ, які ці хамери отримали. Питання в тому, що це підхід латання дір. Якби. Я розумію, що насправді в час війни якби, там, ну, це на короткостроковому якомусь відрізку це правильно. Да? Тобто, якщо ну, нічого немає, а треба відправляти, то треба дати хоч щось. Питання в тому, що потім це все можна якось перерозподіляти і робити інакше. Я думаю, що насправді такий там автомобіль, як «Хаммер», він потрібен і там приводи нічного бачення. І безпілотники розмазані доволі рівним шаром. Там, да? Приводи нічного бачення, ні, хамери взагалі, ні, вони острівками. От, там, цим. Якби при тому, що насправді ну, джип потрібен кожному комбату. От, кожному абсолютно. Нема комбата, якому не потрібен джип. Ну, якщо більшість із них вже якось підмутили волонтерські, там або купили самі і пригнали, або їм пригнали волонтери, але командир батальйону, там, начальник штабу, начальник розвідки, там ці всі люди, вони мають бути доволі мобільними. Там деякі командири рот, ну, зокрема, роти розвідки. І було б непогано, щоб у них був, в принципі, якийсь державний транспорт. Та з державного маленького транспорту це може бути тільки ВАЗик, який постійно ламається, ремонтується він там такою-то матір'ю і ломом. І, ну, от якось так. По розподілу приводи нічного бачення розподілені плюс-мінус, скажімо, ну, доволі дивно, скажімо так. Я не можу сказати, в цьому є там певна доля істини, тому що їх більше давали значно, просто їх занадто більше давали підрозділам, які проходили там, скажімо, ну, спеціалізовані навчання з американцями. Питання в тому, що це не значить, що ці приводи не потрібні іншим підрозділам. Якщо в одному підрозділі, там, в одному батальйоні 200, а в одному 10, то я не вважаю, що це правильно. Є батальйони, в яких їх не бачили, наприклад, цих приводів нічного бачення. А плюс дуже часто вони отримувались без кріплень. Плюс прикол цього приводу в чому? Ти його почепив на каску або на автомат, і ти можеш стріляти, в тебе вільні руки. Без кріплення, якби це вже він там, ну, це мінімум там, 50-30% його ефективності. Крім того, для того, щоб з ним стріляти, автомат має бути обладнаний. А кріпленням для цього приводу має бути обладнаний коліматорним прицілом, тому що через привод нічного бачення по механіці ти стріляти ну, не зможеш. Тебе буде розмита там, мушка або целік, якби, ну, або і те, і друге. Наступний момент, що він не любить спалахи, він тушиться від цього. Це його псує. І потрібен глушник. Да? Тобто оці всі речі, якщо вони на автоматі є, тобто є кріплення, привод нічного бачення, коліматор, глушник, вже можна працювати. Це вже трошки інший рівень ефективності. Далі, якби, ну, хамери, я ж сказав, крім того, ще тут стає питання ремонту. Наші військові дуже чомусь оці нові види техніки, вони їх сприймають як щось чужорідне, не радянське. І от якщо у нас там ГАЗ-66, там, Урал, там, УАЗ, це така вже рідна техніка, вона інтегрована там, в систему, її знають, як ремонтувати, там, так далі, то «Хаммер» — це щось чужорідне, і до нього якось відноситься, відношення трошки інше. І, відповідно, ну, якщо ми так будемо відноситись до міжнародної допомоги, там, да, то, ну, то просто ці «Хаммери» в якийсь момент всі зламаються, їх ніхто не полагодить. Питання дуже велике стоїть їхнього ремонту, і коли ми їх отримали з старою гумою, яка розлазилась, тому що ми свідомо взяли їх булушні. Нам булушних ми могли їх отримати значно більше, ніж нових, тому ми взяли булушні. Питання в тому, що ми абсолютно не подбали про їхнє обслуговування. І деякі треба було ремонтувати там трохи не на їхньому там, виході з корабля, там на всіх майже треба було міняти гуму, а в нас не було навіть ключів, тому що в американців, що в них не міліметри, в них дюйми. І в них всі гайки дюймові. От, я мовчу про запасні частини, яких не було взагалі. От, і таким чином у нас дуже велика кількість цих хамерів просто стоять там на ремонті, на приколі, на цивільній СТО. І якось цю тему зрушити, якби, ну, це вона рухається дуже повільно. В плані того, щоб «Хаммер» став частиною наших Збройних сил, щоб не тільки там міністр оборони України якби, на параді на ньому їздив, а щоб він, ну, 230 хамерів нам дали, от реально, мені дуже цікаво було б взяти статистику, скільки з них реально зараз на ходу. Ну і безпілотники, які вони просто не підійшли до нашої війни, вони просто не використовуються майже. Тому що їх
З одного боку, вони дуже слабкі по відношенню до радіоелектронної боротьби. Їх просто там технічно дуже, ну і вони обмежені технічно, вони дуже слабенькі, вони там на 5-6 кілометрів літають, потім сигнал уже стає таким, що ти ніхрена не бачиш. Це перше. Друге, не витримують радіоелектронну боротьбу, їх легко втратити, а через високу вартість солдати часто бояться їх втратити. Якби насправді це міф про те, що їм, якщо ти втратиш безпілотник, тобі треба там продавати квартиру, тому що тобі треба компенсувати, це не зовсім так, але геморой це дуже серйозно. І він 10 разів подумає, чи злітати їм цим безпілотником, чи не злітати. Якби тому, що ну, насправді там навіть ця українська лулека, якби вона ну, значно захищеніша, значно в неї більше шансів на виживання в нормальному бою, плюс в неї. Ну, в неї значно там вона краще бореться з ребом. Вона абсолютно, ну, тобто вона від нього там не захищена, як американський там армійський там стратегічного рівня безпілотник. Але вона доволі живуча. Тобто там, якщо при нормальному пілоті з рівними руками, вона може відносно довго літати там, да, на фронті. І так її заглушили, вона повернулась там. Але це вже краще, ніж її заглушили, вона впала. І відповідно, якби ну відповідно, рейвени теж вони якби дуже мало використовуються, тому що просто їх вони дуже легко втрачаються і дуже недалеко літають. Ну, насправді ці проблеми вибудовування оцих механізмів, сказати, ну визначення, що нам потрібно, вони відбуваються теж. Тобто Міноборони в цьому плані є прогрес, він постійно відбувається. Просто що він повільно відбувається. І насправді, якби ну, у нас рекомендації це залучення до от коли є там, скажімо, американці дають, що вони можуть дати, отут би непогано було залучати все-таки військових бажано з миротворчим досвідом, плюс волонтерів, до визначення, що нам з цього реально потрібно. Щоб не було таких ляпів, коли там генерал, там ну, не генерал, там це зазвичай роблять якісь там підполковники в генштабі. Намагається розібратись в безпілотниках, а саме погано користується інтернетом. От. От для цього і ні разу не був на цій війні, скажімо. Да? От щоб такого не було, якби я б хотів, щоб військові і, можливо, волонтери стали б таким собі дорадчим органом. От в питаннях міжнародної допомоги. Я не думаю, що від цього комусь би стало гірше. Там держтаємницю ми б не зливали. Ми б підписали б всі папери, там пройшли б поліграфи і не зливали б цю таємницю. Коли Міноборони отримували нічники, ми реально це десь там трошки менше року тому, здається, ми реально тоді пішли там до Полторака, там все запропонували інші варіанти розподілу, але в результаті все відбулося так, як вони якби і планували. Тобто і це уперлося в твердолобість окремих там виконавців в Генеральному штабі, наприклад. І просто, знаєте, коли з тобою влада не хоче співпрацювати, або і лінія, або що, вона починає тобі там розказувати про це, як це складно, посилатись там, вона починає вводити тебе на свою територію, там, на свою термінологію і пояснює тобі своєю мовою, чому це не вийде. От. Якщо вона хоче, то вона просто каже так. Там, ну, у нас, знаєш, коли в нас є політична воля, то в нас чомусь це зразу відбувається. Тобто, коли в нас танки їдуть в Європу на танковий біатлон, чомусь у них там зразу нормально роблять там системи наведення, зв'язку, якби. І той самий завод, який там не може зробити нормально там кілька років цей танк, да, він чомусь все-таки його раптово там за два тижні допилює. От. І я вважаю, що ну, це процес такої довгої болючої еволюції, на жаль.